Микола Василечко – фотограф, краєзнавець, журналіст. Створив електронну тернопільську енциклопедію. Задум цього проєкту з'явився у нього ще 10 років тому, адже був активним дописувачем Вікіпедії протягом багатьох років. Микола Василечко розповідає, новий формат більш сучасний і зручний. Уже зроблено 1700 заготовок майбутніх статей. Триває робота над стартовими сторінками, стилем енциклопедії, у якій можна буде знайти корисну інформацію про наш край та людей, які в ньому живуть. Від тернопільського енциклопедичного словника вона буде відрізнятися тим, що вона буде інтерактивною, її можна доповнювати. На відміну від паперової, яка вже вийшла, її доповнити не можна. І, наприклад, якщо там є якісь уточнення, чи навіть виправити помилки, які є. І електронна енциклопедія не обмежена наразі у розмірах. Тобто можна більше писати, якщо якісь події відбуваються у житті певної людини чи в історії населеного пункту.